Вітаю вас, як завжди, в цей час телепрограма «Звитяга». Сьогодні з вами я, Антон Миронович. Як і завжди, говоримо про найцікавіше у вітчизняному війську, але одразу же після останніх новин, що відбувається у Збройних силах України. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак зустрівся із керівниками компаній-постачальників послуг з харчування військовослужбовців Збройних сил України. Зустріч було організовано з метою обговорення проблемних питань, які наразі існують в системі харчування Збройних сил нашої держави, обміну думками та надання пропозицій щодо покращення цієї роботи. Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з керівниками компаній-постачальників послуг з харчування військовослужбовців Збройних сил. Мова йшла про шляхи вирішення проблемних питань в системі харчування армійців. Глава оборонного відомства наголосив, вкрай важливо створити належні умови для надання якісних послуг. Ми плануємо трохи міняти підходи до харчування. Ну, не трохи, а добре, міняти підходи до харчування. Це перше питання. Друге питання. Останнім часом я відслідковую те, що я не знаю, яка компанія цим займається, але я чітко відслідковую і бачу попитку тиску на Міністерство оборони з боку постачальників харчування через заангажованих деяких народних депутатів, через заангажованих засобів масової інформації, тиск про те, що ми заключали договори саме з вами, тиск на те, щоб не міняти підходи до харчування, ну і інші проблеми, які є. Я просто попросив би, перед тим, як ми прийдемо до основних питань, попросив би вас, щоб ви основні свої зусилля, які у вас є, величезний досвід у вас є, ви направили на забезпечення якісними продуктами харчування і забезпечення якісного приготування їжі, а не на вирішення таких питань. Українська армія робить ставку на контрактників. На цьому наголосив начальник Генерального штабу Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Українська армія робить ставку на контрактників. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко, відкриваючи перші в цьому році масштабні військові навчання. Навесні підуть додому мобілізовані четвертої хвилі, і їм потрібна заміна. Основна маса, відсотків на 80-90, буде звільнятись в квітні місяці. Цієї нам необхідно підготувати заміну для цього особового складу. Саме від успішності набору контрактників залежатиме, чи оголосять цьому хвилю мобілізації і наскільки численною вона буде. Для чого нам піднімати штучно цю укомплектованість за рахунок цих аватарів, якщо в нас є можливість що здійснити більш якісний відбір? З початку цього року у військкоматів з'явився значний козир для залучення контрактників – збільшене грошове забезпечення. Було чітко визначене завдання вийти на рівень грошового забезпечення у контрактника не нижче 7 тисяч. Командир бригади отримуватиме 16. Зміниться й система нарахування премії за участь в АТО. Вона буде однаковою для всіх і на передньому краї становитиме 4200, а в більш спокійних місцях – 1200 гривень. Однак суттєво збільшиться в разі відновлення масштабних бойових дій. На воєнний час. Передній край 7 тисяч, інші місця дислокації – 3 тисячі. Водночас на недисциплінованих бійців теж впливатимуть фінансово. Кожне незняте стягнення боляче битиме по кишенях порушників. Якщо ти служиш, ти отримуєш гроші. Якщо байдики б'єш, то ти їх отримувати не будеш. На полігоні в Житомирській області закінчилася інструкторсько-методична робота з підготовки українських військовослужбовців. Заняття тривали 2 дні. Повна бойова готовність можлива лише за умови постійних тренувань. Узагальнивши бойові здобутки і методики підготовки, українські військові провели 2-денні інструкторсько-методичні збори на базі Житомирського навчального центру ВДВ. Командири усіх рівнів Збройних сил України обмінялися досвідом підготовки підрозділів. Тренувалися під керівництвом начальника Генерального штабу Віктора Муженка. В ході даного заходу проводились цілий комплекс показових інструкторсько-методичних занять для того, щоб сформувати єдині підходи до підготовки особового складу.
Десантники продемонстрували, як на ворожій території максимально непомітно облаштувати тимчасовий табір. Показали роботу сучасної системи підготовки військових «Майлз», яка в режимі реального бою дозволяє слідкувати за діями кожного військового. Також спецпризначенці показово захоплювали військові об'єкти. Танкові та артилерійські підрозділи демонстрували злагодженість дій із десантниками. На сам кінець армійці долали водний об'єкт. То, що ви бачили сьогодні, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться. Михайло Забродський каже, що тренувалися військові в умовах максимально наближених до бойових. После этого мероприятия, которое нацелено на то, чтобы достичь единых взглядов и единого понимания процесса обучения, естественно, этот опыт будет распространяться на все вооруженные силы. Таку підготовку слід проводити в усіх підрозділах Збройних сил, впевнені військові. Всі командири побачили, як потрібно готувати. Далі, до чого потрібно йти, відповідно. І кожне навчальне місце, скажімо, своя особливість. Тобто на сьогоднішній день вже стояло питання, що потрібно солдату вміти. І що командир має знати, щоб вчити солдата. Бо вже трошки не та війна на сьогоднішній день треба вже думати, як не втрачати особовий склад. Тобто максимально ефективно виконати завдання і без втрат особового складу. На одному з військових полігонів Одещини відбулось ракетно-артилерійське навчання. За легендою, флотські артилеристи мали відбити напад морського десанту. На одному з військових полігонів Одещини відбулися ракетно-артилерійські навчання. За легендою, флотські артилеристи мали відбити напад морського десанту. Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати. І на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу сторону. Надійний захист південних морських рубежів України – головне завдання. Бійці окремої берегової артилерійської бригади дали відсіч противнику за допомогою реактивних систем «Град», протитанкових артилерійських гармат «Рапіра» та гаубиць «Гіацин». Тренувалися у три етапи. Артилерійські батареї по черзі вражали умовні морські цілі. Вогонь вели з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, злагоджено та впевнено. Полупряма наводка – це ми ціль бачимо. Разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дуло, как противотанковое орудие, а дуло чуть поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому. Какая эффективность вот именно этой пушки? Ну это большое снайперское орудие. На 28 900 можем стрелять, на 25 ложим в копеечку. Через сильный ветер боевым обслугам додалося работы у розрахунках. Помогают нам в этом новые, скажем так, гаджеты и электронные оборудования, те же планшеты, метеостанции, то бишь сокращает время ведения боя, скажем так. И, соответственно, это дает большие плюсы для скоростности. Разом с досвідченими артилеристами тренувалися и новоспечені контрактники. Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень, если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава Богу, скажу так, нам і з колективом, і з командуванням повезло. Командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців та злагодженість дій підрозділів. Тож південні рубежі держави під надійним захистом. Незвичайний спосіб допомогти військовим вигадали львівські пластуни. Юнаки та дівчата із курення Чорноморці та ордена Золотої Остроги влаштували благодійний бал-маскарад. Кошти від продажу квитків та сувенірів підуть на благодійну справу.
Незвичайний спосіб допомогти військовим вигадали львівські пластуни. Юнаки та дівчата з курення Чорноморця та ордену Залізної Остроги влаштували благодійний бал-маскарад. Кошти від продажу квитків та сувенірів підуть на благодійну справу. Ми збираємо кошти для військових, а саме на їхню реабілітацію. Все, що ми зможемо зібрати тут, ми передамо для тих, хто цього потребує у військовому госпіталі. Представники львівського будинку офіцерів, дізнавшись про задум пластунів, запросили їх до себе. Я з великим задоволенням підтримав цю ідею і взяв участь в підготовці балу. На бал ми запросили наших військових, запросили учасників АТО. На свято прийшло чимало гостей. Хтось потанцювати і розважитись, а хтось похизуватись новою сукнею. Тож суму для лікування поранених зібрали вагому. Пластуни надалі планують проводити благодійні акції. В Національній академії сухопутних військ відбувся випуск офіцерів з осіб рядового та сержантського складу з вищою освітою. Загалом посвідчення про закінчення офіцерських курсів отримали близько 70 осіб. Всі вони повернуться до своїх військових частин, де обіймуть посади відповідно до нового рівня кваліфікації. У Львові, в Національній академії сухопутних військ, де начальником генерал-лейтенант Павло Ткачук, відбувся випуск осіб рядового та сержантського складу, які вже мають вищу цивільну освіту. Майже 100 чоловіків та жінок з різних куточків України отримали первинне офіцерське звання «молодший лейтенант». Це уже другий такий випуск молодших офіцерів, котрим дали можливість застосувати свою цивільну освіту у війську. У Збройних силах України я вже 13-й рік. Шлях був нелегкий, з солдата до сержанта, 10 років. Так як моя цивільна освіта педагогічна, от я спрямувала свою мету, щоб стати вихователем. І я буду заступником командира по роботі з особовим складом зенітно-артилерійської батареї при своїй частині. За 3 місяці навчання в академії сержанти пройшли пришвидшений курс підготовки для офіцерського складу. Переважна частина занять проходила на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що у Яворівському районі. Тепер ці знання молодші лейтенанти використовуватимуть під час підготовки солдат у своїх військових частинах. Все склалося як найкращим чином, все вдалося, ми досягли поставленої мети, все чудово, зараз чекає сім'я вже молодого офіцера. Серед офіцерів є й учасники антитерористичної операції. Сергій родом із Донбасу. Під час активних бойових дій він зголосився піти до війська та проходив службу в різних підрозділах. Я бачив, як ворог бомбить наші села, наші домівки, як страждають наші хлопці військові. Тому як дійшла до нас третя волна мобілізації до Донбасу, я погодився, добровільно прибув до військового комісаріату і був на військову службу. Зараз, після закінчення 3-місячних курсів, я направляюсь в 184-й навчальний центр при Академії сухопутних військ, військова частина відома, командиром взводу навчально-бойових машин при роті навчання механіки-водіїв. Тобто я буду ділитися досвідом, який я маю зараз із зони АТО, з попередньої своєї професії і те, чому навчався в академії. Я військовослужбовець, тому який був відданий наказ, той наказ я і виконую. Якщо Родина, Батьківщина нас направить до зони проведення АТО, я без вагань піду зі своїми товаришами, побратимами. Уже за кілька днів молоді офіцери прибудуть до своїх військових частин та приступлять до виконання завдань за призначенням відповідно до свого фаху. Про те, як на Львівщині готують військовослужбовців строкової служби і які зміни приніс у їхній вишкіл досвід вітчизняного війська, здобутий під час проведення антитерористичної операції, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Постріл! Антитерористична операція вносить свої корективи в військову підготовку бійців. Зокрема, бійців-гранатометників. Їх вчать не тільки стріляти, але й діяти на полі бою. Сучасна підготовка гранатометників – це не просто стрільба по мішеням. Солдати висуваються на позиції під постійним вогневим прикриттям. Все як у реальному бою.
Далі бійці розгортають ГС-17, швидко прицілюють та випускають смертоносну чергу по ворогу. Діяти тут треба швидко і виважено. У призовників, які нині проходять підготовку на Львівщині, це виходить добре. Вели вогонь по групі піхоти, влучили з першого разу, там все вдалося добре. Ті, хто виконує вправу стріл з ручного протитанкового гранатомету, одразу після пострілу змінюють позицію і знову відкривають вогонь по ворожій техніці. Це також новий, але життєво важливий елемент підготовки. Ти вистрілив, змінив позицію, опять вистрілив, і противнику так важче оприділити, звідки стріляють. Тренуватися доводиться вдень і вночі, сніг і дощ, випускаючи десятки ракет. Доводити своє вміння до майстерності. Вуха. Перші рази стріляв, то дуже закладало, а зараз привик, то нормально вже. Але все одно відчувається. Поруч на позиції вирушає розрахунок майже 50-кілограмового СПГ-9. Щоби знищити умовний ворожий БТР, чотирьом солдатам доводиться потрудитися. Але коли усі ракети вражають ціль, командир не приховує задоволення. В реальному бою так, я думаю, що я зможу справитись з цим завданням. І армія нам дає змогу зараз стріляти і пробувати, вчитися, навчатися на цьому. Дійсно, це стоїть того. Скажу чесно, так, я задоволений, це такі емоції, це такі враження. Це просто не передати, це треба дійсно спробувати самому, просто відчути це. Заряджаючий Єгор – юрист. Нещодавно завершив університет імені Ярослава Мудрого. Юнак свідомо вступив до лав війська і обрав фах знищувача танків. Будь-яка людина, яка закінчила загальноосвітню школу, зможе без проблем засвоїти використання цієї могутньої зброї. В мене на це пішло дуже мало часу завдяки своєму керівнику стрільби, товаришу підполковнику. Ми дуже добре навчились справлятися, розбирати зброю, чистити її, тобто весь обслуговуючі, всі обслуговуючі роботи за цією зброєю. Коли я йшов до армії, я очікував, що буде набагато хуже, як то кажуть, так, гірше. От. І побачивши, що армія дійсно відновлюється, я дуже задоволений, нам постійно дають стріляти. Сьогодні ось ми стріляли з СПГ-9 протитанкового гранатомета. Також ми засвоїли навички стрільби з СВД, ПМ, ПКМ та інших видів стрілецької зброї. Звісно, кожен гранатометник вчиться діяти і у складі піхотного взводу, прикривати в бою свої танки, протидіяти засідкам ворога. Одне з найважливіших вмінь, виходячи з досвіду АТО, це вміння визначати мінні пастки, саморобні вибухові пристрої, знання, як їх розміновувати. Сучасна війна показала, професійний солдат, щоб перемагати ворога, зобов'язаний знати і вміти дуже багато. І військова справа – складна і вимоглива професія. Військо та музика. Ці два поняття ніколи не стояли осторонь одне від одного, ні в мирний час, ні під час війни. Більше про це знають гості нашої студії. Від давніх часів музика, особлива військова, була одним із засобів підтримання бойового настрою воїна. Військові музиканти супроводжували армії у далеких походах, були невід'ємною частиною традиційних військових ритуалів, зустрічали воїнів з перемогою. Збереглися ці традиції донині. Військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного творить музичне мистецтво вже багато років поспіль. Креативний підхід та сучасне бачення музикантів дають свої результати. Про це і не тільки у сьогоднішній нашій розмові у студії. Пане Ігоре, сучасний військовий оркестр – це також особливий оркестр, цей репертуар і взагалі актуальність творів. От яким він є зараз, розкажіть, будь ласка. Ну, в першу чергу, на мою так думку зараз, сучасні оркестри, вони є мобільні. Оце перше чому. Тому що ми пристосовані в даний час змінювати майданчики, змінювати місця виступів, репертуар. Наприклад, от ми приїжджаємо на місце, так?
І ми бачимо, що момент потребує зміни репертуару. Тому завчасно ми вже маємо таке напрацювання, що ми можемо в будь-який момент поміняти програму репертуар і підтусуватися під цей захід, який ми маємо відпрацьовувати. Тому, я думаю, перша черга – це мобільність оркестру. Мар'яно, спрацюватися музикантою, професійному музикантою з таким оркестром, військовим – це велика робота, це складно насправді. Як все починалося, як починалася оця робота, і як проходять репетиції зараз, ще складніше навпаки, чи вже простіше і легше? Яким чином це відбулося? Ну, насправді репетиції проводяться, я б сказала, в такій легкій атмосфері, оскільки дуже хороший колектив, дуже хороший керівник колективу, начальник Ігор Володимирович. І це дуже насправді важливо для колективу, тому що яка атмосфера панує в колективі, відповідно, такий результат. Пане Ігоре, які плани взагалі в оркестру усіх музикантів на цей рік? Тобто ви, напевно, плануєте цю роботу, це і міжнародна співпраця, якісь спільні концерти, ми пам'ятаємо, минулорічні дуже успішні такі обміни відбувалися і в академії, і за межами, власне. От вже зараз ведеться якась певна робота така? Так, в нас є вже планування на наступний рік перспективне. З солістами, і без солістів, і суто фестивальне. Уже от 100% є. Це квітень місяць, Одеська весна в місті Одеса. Це фестиваль військових духових оркестрів. Це травень місяць, у нас заплановано поки що два фестивалі. Це Івано-Франківськ, міжнародний фестиваль. І кінець травня – Вінниця фестиваль. Яке має значення взагалі пісня? Пісня військового оркестру з солісткою чи в будь-якому іншому виконанні для воїна? Воїна, який йде, власне, захищати свою землю. Ну, судячи по реакції, коли ми працювали для військовослужбовців, яких мобілізованих, яких готували для подальших бойових дій, вони насправді, ну, я можу сказати, що після концертів підходили люди і розповідали, що от сьогодні, наприклад, він відчув себе спокійнішим, він відчув, що він дійсно комусь потрібен. Я думаю, що музика і взагалі пісня, вона, ну, це є ліки. Це стимул, да, це стимул, це ліки, це, як була колись така фраза цікава, якщо солдат співає, він про погане не думає. Так само тут. Мені здається, що пісня, це можливо, да, це ліки, це хороший настрій, це людина відволікається від будь-яких буденних справ, вона просто чуть-чуть відпочиває. Концерт готується зараз, він цікавий, унікальний, він також пов'язаний з військом, і так чи інакше військові прийдуть на нього, я думаю. Обов'язково. Про це. Так, я, власне, хочу вже попередньо запросити і Глину тебе, і усіх телеглядачів. І ми готуємо гарну шоу, програму. Ми готуємо лише українські пісні, ми готуємо лише мої авторські пісні. Це буде співпраця не лише як з оркестром, там буде і багато гостей. Наша подія, шоу називається «Крила», тому що наша мета – подарувати людям крила. Ми запрошуємо всіх 6 березня в кінохолмі «Колишній міленіум» на 19:00. І я сподіваюся, Ігор Володимирович, у нас будуть гарні результати з концерту. І що, справді, люди отримують крила, які будуть їх супроводжувати впродовж до наступного нашого концерту. В повному складі буде оркестр? Так, оркестр буде в повному складі. Ми, поки є задумки на рахунок як, ну там специфічна сцена, вона невеличка. Технічно це все. Технічно ми зараз ці питання пропрацьовуємо, будемо думати, як щось додати, якусь таку неординарність, щоб це не було статично, вийшли, відіграли, пішли. А це щось потрібно буде так, щоб неочікувано, я думаю. Оскільки так, я хочу зазначити справді, що оркестр є дуже сучасний. Тобто немає якихось там, що саме оркестр повинен сидіти. Тобто я бачила масу виступів нашого оркестру, вони і танцювали, вони і співали, і один одному там підморгували. Тобто це все грає важливу роль, тому що артист, коли виходить на сцену, це ж не є проста людина. Так само відповідний оркестр, який сидить на сцені, це вже не є звичайні люди, це є десь звідти приходить.
Від класичного репертуару до джаз-рокових композицій такий широкий спектр можливостей військового оркестру та водночас велика відповідальність його солістки перед особливими слухачами. Втім, високопоставлена планка не дозволяє творчому тандему спочивати на лаврах. Вони уже успішно опановують нові музичні горизонти та кожною нотою мотивують та надихають. Час нашої сьогоднішньої програми сплинув швидко, але ще більше цікавого та важливого про наших захисників ви зможете побачити у наступних випусках телепрограми «Звитяга». Тож побачимось вже рівно за тиждень о цій же порі. І нехай вам щастить!